першому діловому у студії Анастасія Марченко. Доброго ранку. Європейський Союз нині не розглядає питання запровадження санкцій проти керівництва України, незважаючи на заклики опозиції та звернення Євромайдана. Про це заявила Майя Косьянчич, прес-секретар Верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Кетрін Ештон. Мовляв, санкції є крайній захід, і ввести їх можуть лише після ретельного вивчення ситуації. Окрім того, за це мають проголосувати усі 28 членів Європейського Союзу. Нагадаю, Сенат США розглядатиме питання про ситуацію в Україні в середу, 15 січня. 3 мільярди 700 мільйонів доларів Україна має повернути МВФ цього року. За даними фонду, найбільші платежі припадають на січень, квітень та липень – по 650 мільйонів доларів. Нагадаю, у 2013-му Україна у повному обсязі виконала зобов'язання перед МВФ, повернувши 5 мільярдів 603 мільйони доларів. Останній транш – 359 мільйонів – Київ перерахував Вашингтону 12 листопада. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб подвоїв виплати протягом минулого року, віддавши вкладникам 1,186 мільйонів відшкодувань. Це вдвічі більше виплат у 2012 році. Гроші фонду отримали понад 19 тисяч людей. На початок січня у розпорядженні установи було 7 мільярдів 293 мільйони гривень. Це на 20% більше, ніж роком раніше. Нині до фонду належать 178 банків. Україна буде обмінюватися податковою інформацією із іншими країнами, повідомляють у Міністерстві доходів та зборів. Таку можливість ми отримали завдяки тому, що Великобританія, Нідерланди та Данія поширили дію своєї конвенції про адміністративну допомогу на низку держав, серед яких і наша. Також до переліку увійшли Велика Британія, Бермудські, Британські, Віргінські, Кайманові острови та Гібралтар. У Міндоході відзначають важливість такого кроку, бо донині багато торічні переговори щодо укладення угод про обмін податковою інформацією були безрезультатними. В Україні видобуток вугілля за рік скоротився на понад 2,5% до 83,5 мільйонів тонн. Про це йдеться у звіті Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Зокрема, державні шахти за підсумком року підняли на гора до 24 мільйонів тонн вугілля, на 3% менше, ніж роком раніше. Нагадаю, за підрахунками президента, для забезпечення паливного балансу країни необхідно щорічно видобувати 100-105 мільйонів тонн вугілля. Аграрії поповнили держбюджет на 47 мільярдів гривень. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Нині АПК – один із лідерів наповнення державної скарбниці. Рік за роком збільшує надходження. Приміром, порівняно з 2010-м, обсяги переказів збільшилися на третину. Водночас бюджетна підтримка галузі лишається недостатньою, вважають у профільному міністерстві. Подорожчання проїзду в київському метро можуть відкласти. Про це розповів виконувач обов'язків голови КМДА Анатолій Голубченко. За його словами, все залежатиме від держбюджету 2014. Зокрема, скільки грошей у ньому перепаде столиці і на соціальні виплати громадянам. Нагадаю, відповідно до розпорядження КМДА, разова поїздка в автобусі, трамваї, тролейбусі, фунікулері, а також у метро та міській електриці обійдеться у 3 гривні вже з 1 лютого. Проте документ досі не підписали. Крим узгоджує туристичні стандарти з європейськими нормативами. В Одесі реконструюють головну зелену зону, а Луцьк – перше з міст України, яке запропонувало віртуальну екскурсію. Детальніше про це в добірці регіональних новин. Аби привабити більше гостей, Крим гармонізує принципи організації відпочинку зі стандартами Європейського Союзу та Міжнародної організації туризму. Таке узгодження дозволить автономії залучити гранти на розвиток галузі. Вже цього року ЄС виділить 15 мільйонів гривень в еквіваленті на придбання оргтехніки і розробку довідників та путівників. В Одесі реконструюють головну зелену зону. У парку Шевченка відреставрують скульптурні композиції, встановлять нові монументи, відкриють музей, причепурять алеї. Укультурення приурочать одразу до двох круглих дат – 200-річчя з дня народження Кобзаря і 70-ліття звільнення від нацистів. Масштабні перетворення визначені як пріоритетне завдання на 2014-й.
Луцьк став першим українським містом, яке може запропонувати віртуальну екскурсію. Ідея належить муніципалітету. Для мерії 3D-тур обійшовся у 44 тисячі гривень. Віддача ж, сподіваються чиновники, буде куди значущою, бо створили унікальну платформу для популяризації різноманітних закладів, як бізнес, так і соціокультурного спрямування. Інтернет-привабливість міста демонструватимуть 10 аеро і 55 фотопанорам. Українські багатії розпродають VIP-квартири. За даними аналітиків одного з порталів оголошень, кількість пропозицій елітних помешкань вартістю понад мільйон доларів у 5 разів більша, ніж ще кілька місяців тому. У січні 2014-го кількість таких оголошень перевищила 5 тисяч проти тисячі восени 2013-го. Із них близько 2 тисяч припадає на квартири, ще 3 тисячі – на будинки. Найжвавіше елітне житло розпродають у столиці і передмісті. Потім на Одещині, у Криму, Донецьку та Дніпропетровську. В Україні можуть почати блокувати сайти за порушення авторського права без суда і слідства. Про це йдеться у проєкті змін до відповідного закону за авторства Державної служби інтелектуальної власності. Відповідно до нього, заблокувати доступ до ресурсу можна буде на підставі заяви про порушення, відправленої до сервісної служби, і якщо власник сайту у триденний термін письмово не відповів на неї. Водночас достовірність кляузи не перевірятимуть, досить нотаріально завірено скріншота веб-сторінки. Окрім того, заблокувати можуть і ті сайти, котрі містять посилання на ресурси-порушники. На 1% збільшила влада Кіпру податок на додану вартість. Тепер він становить 19%. Це необхідно в рамках угоди з трійкою міжнародних кредиторів. Торік Європейська комісія, ЄЦБ, Міжнародний валютний фонд та Кіпр домовилися щодо програми порятунку країни обсягом 10 мільярдів євро. Водночас необхідний загальний розмір фінансування становив 23 мільярди євро. З них 13 мільярдів влада Кіпру мала заощадити за рахунок ліквідації Laiki Bank та реструктуризації найбільшого банку країни Bank of Cyprus. Російський газ для Китаю буде на 200 доларів дорожче, ніж для України. Маріо Драгі визнали найкращим головою Центробанку у світі. Про це та інше далі в добірці міжнародних новин.